спершу хочеться відзначити, що це 37-й фестиваль для будь-якої творчої такої мистецької події. Це дуже знакова дата, тому що дуже багато є різноманітних фестивалів, міжнародних конкурсів, які не можуть прожити таке довге творче життя. А віртуози, як бачимо, буде і буде жити. І дуже велика подяка, звичайно, дирекції Львівської обласної філармонії в особі Володимира Степановича Сивохіпа, а також пана Сергія Барка. Подяка в тому, що запросили мене до співпраці і надали мені таку честь закривати такий розкішний мистецько-музичний мистецький захід.